вічне. Ця Симоненкова душа, цей білий світ в тяжкій безодні, куди вона тепер пішла? В красу Всевишньої природи. Такі палаючі рядки, а у думках добро і сила. Так рано втратили віки весну, що радощі носила. Та не забуде мій народ ні далечінь його дитинства, ні шум весняних перших вод, ні лебедине материнство.